Розпаковка та перший запуск багатофункціонального пристрою Epson EcoTank L3256. Апарат має чотирикольорну палітру цмік. Позиціонується для домашнього друку. Білий колір корпусу зі срібними елементами. Кнопкова панель управління. Окрім пристрою, в комплекті також є світлостійкі чорнила, документація, USB-кабель, кабель живлення та перехідник під нашу електромережу. Покроковий процес першої заправки Epson L3256. Відкриваємо кришку СБПЧ на передній панелі. Звіряємося з кольором чорнил та палітрою на пристрої. На кожній баночці є спеціальний ключ, тож ви не зможете випадково залити неправильний колір. Далі відкриваємо заправні отвори. Вставляємо чорнила в заправний паз. Повторюємо процедуру з кожним кольором. Після заправки закриваємо отвори та кришку СБПЧ. Підключаємо пристрій до електромережі та включаємо його. Коли засвітиться індикатор «крапля», потрібно зажати кнопку «відміна друку» на декілька секунд, поки індикатор не почне блимати. Починається заправка чорнил. Через 10-15 хвилин Epson L3256 готовий до роботи. Запускаємо тест ДЮЗ для перевірки друку. Вимикаємо пристрій. Вставляємо папір у лоток. Одночасно натискаємо кнопки «Включення» та «Відміна друку». Готово! Користуйтеся витратними матеріалами InkSystem. Ми робимо кольоровий друк, доступний кожному!